коротко про стан справ в місті. Паливна криза у нас продовжується, по всій країні. Ми бачимо, що вже певні і рішення уряду прийняті з приводу того, щоб відпустити регулювання цін на паливо. Але палива, на жаль, немає. Ми справляємося поки що. Об'єкти критичної інфраструктури і підприємства працюють. Ми домовляємося з керівниками АЗС про те, щоб заправляли нашу комунальну техніку. Розуміємо, що ціна палива сьогодні об'єктивно не може бути дешевою, але виходимо з того, що є. Поки що транспортне сполучення у нас працює без змін. Ми, як і обіцяли, до кінця тижня в зв'язку з зміною комендантської години, яка, нагадаю, у нас з 23 до 5 години ранку, ми до кінця тижня підрегулюємо деякі автобусні маршрути. Ми також відрегулюємо зовнішнє освітлення, тому що воно у нас вимикається о 22:30, в зв'язку з тим, що комендантська година була до 22 години, до п'ятниці, включно п'ятницю, ми переведемо графік нашої роботи зовнішнього освітлення до 23 години або до 23:15. В іншому все у нас працює, водопостачання, водовідведення. Звичайно, не вистачає коштів в комунальних підприємств, тому що оплати послуг за послуги комунальні не здійснюються 100%. Зокрема, і по теплу у нас ми сподіваємося, що наш опалювальний сезон 22-23 року знову ж таки розпочнеться вчасно, але звертаюся до всіх мешканців міста про те, що потрібно сплатити комунальні платежі за водопостачання, водовідведення, тому що на сьогодні у нас є борг і за електропостачання. Основною складовою тарифу на воду це складається енергопостачання, електрична енергія, тому нам потрібно сплачувати по рахункам за електричну енергію. Послуги комунального підприємства, комунальних, які здійснює вивезення сміття, в тарифі на вивезення сміття сидить паливно-мастильні матеріали приблизно 25-27 гривень. Сьогодні ми бачимо, що мінімум 45 гривень паливно-мастильні матеріали. Звичайно, перегляд тарифу – це соціально неприпустима складова. Поки що ми тримаємося, але в майбутньому ми будемо переглядати, можливо, і тарифи на вивезення сміття, і на водопостачання, але поки комунальні підприємства справляються, тому максимально ми будемо чекати, що у нас врегулюється все-таки паливна криза, у нас регулюється енергетична криза, по енергетиці у нас сьогодні проблем немає, електропостачання здійснюється постійно, стабільно, тому в загальному, коротко, стан справ у нас такий в місті. Тому працюємо в тилу, сподіваємося, що скоро у нас буде перемога, ми в цьому переконані. Тому дякую Збройним силам України за те, що тримають наш мир і спокій, зокрема в нашому місті. Дякую всім смілянам за те, що підтримують і Збройні сили України, і волонтерський рух, який у нас сьогодні активно розвивається в місті. Тому слава Україні, все буде Україна, ми обов'язково переможемо.